України оговтується після російського вторгнення? Як півтора місяця під окупацією жила Сумщина? Хто і як не допустив управлінського хаосу та гуманітарної катастрофи у Буринській ОТГ, що за кількадесят кілометрів від кордону з Московією? Ті ранку 24 лютого Україна прокинулась від страшної новини. Почалась повномасштабна війна. Чи не першими її відчули мешканці Бурині, що на Сумщині? Колони йшли щодня, і з самого ранку до 4 вечора це взагалі це щодня були, так? Вертольоти весь час літали над дорогою, над школою, наприклад, у нас. Бурині. Місто у Сумській області з населенням трохи більше як 9 тисяч людей. Центр об'єднаної територіальної громади. Розташоване на перетині кількох важливих автошляхів, які агресор використав для транспортування техніки та живої сили у глиб України, аж до столичного передмістя. Я особисто їхав по трасі Бурин-Конотоп, побачив вибухи в стороні Конотопа. А ми тримаємо спокій тут, а ніхто нікуди не тікає. Міська рада працює в звичному режимі. Віктор Ладуха. З 2017-го голова Буринської ОТГ, переобраний у 2020-му. Підприємець, меценат, учасник двох революцій, волонтер, фундатор Православної церкви України в Буринському районі. Зранку 24 лютого поряд із міським головою Бурині його перший заступник Євген Базима, ветеран російсько-української війни ще з 2014 року. Я звертаюся до жителів громади, до чоловіків, в кої є нарізна вогнепальна зброя. Я прошу підтягнутися до Буринської міської ради або військового комісаріату для організації добровільного формування по захисту нашої території. Вранці, коли почалося вторгнення, ходили громадяни, цивільні громадяни до приміщення поліції і просили, і запитували, чи є в них зброя, що давайте будемо чинити відсіч і давати опір. Працівники поліції повідомили, що зброї в них немає, зброю всю вивезли. Від початку окупації місцеві не мали чим відповісти окупанту, розповідають у Бурині. Територіальну оборону так і не озброїли, хоча міський голова наполягав на цьому кілька років і робив запити буквально за кілька днів до початку вторгнення. Тим часом від очільників обласної адміністрації нуль інформації чи вказівок. Справжнім шоком стала і втеча керівництва місцевої поліції. Самі ж правоохоронці самоусунулись від виконання своїх обов'язків, розповідає Андрій Савчук, очевидець подій окупації у Бурині. Перші дні їх взагалі не було видно, а потім вони з'явились, почали по місту ходити там, скажімо так, по кущам, в накидках з надписами «Поліція». Неодноразово, коли траплялись різні ситуації, зокрема, коли окупаційні війська там на техніці пошкоджували інфраструктуру, коли завдавали тілесних ушкоджень громадянам, а саме там була ситуація, коли вони на бронетехніці збили трьох людей. Вони навіть повідомляли, що вони не мають змоги виїхати на місце, щоб зробити огляд місця події, тому що, ну, як це вони зроблять, якщо там окупаційні війська. Ладусі та його команді довелось тримати удар фактично самотужки, залучивши увесь досвід та професійні менеджерські якості. Десь тиждень, скажімо так, в нас ще в магазинах продукти були, в аптеках щось було, а потім все, в принципі, зникло. Тому вже у ці дні саме міською владою, зокрема, і головою були прийняті максимальні міри для того, щоб забезпечити людей хлібом, забезпечити людей безумовно і сахаром, і мукою, і олією, тому що нічого в магазинах не було. Сьогодні багато хто задає питання, що з хлібом, поясню. Вчора ми доставили дріжджі на хлібзавод, наша машина з міської ради приїхала, поїхала в Суми і привезла дрожджі, на місяць дрожджів є 12 тонн муки, завтра заберуть, у Недригайлові домовились. Завтра зранку вже буде 2 тонни молока, можемо роздавати, там, може, скажемо чітко, де будемо це все робити. Та ніхто не думав, що ми можемо бути окуповані так швидко, але так що є. Є така ситуація, але тримаємося,
я думаю, перемога буде за нами. Власне, хаосу у громаді вдалося уникнути. Аби зберегти управлінську вертикаль та не контактувати з окупантами, команда міського голови виїхала з будівлі міськради у безпечне місце. Безпосередньо спроби зв'язку з окупантів з міським головою не було, але 26 лютого, у першій половині дня, Віктору Борисовичу зателефонував заступник начальника Буринської поліції і повідомив про те, що до них у відділ з'явились окупаційні війська і дали до 5-ї години вечора, 26-го числа, час для того, щоб адміністрація зустрілася з ними. Тобто для чого він не повідомив? Віктор Борисович в категоричній формі сказав, що ні з ким зустрічатись не буде, тим паче з окупаційними військами. Вдалося вчасно вивезти усі документи, оргтехніку. Евакуацію організував Євген Базима, заступник Ладухи. Працювали дехто дистанційно, дехто в спеціально обладнаних підвалах, але всі фінансування, все здійснювалося і робота була забезпечена громади. Поступово у громаді налагодили постачання продуктів та товарів. Критична інфраструктура працювала, як і у мирний час. В період окупації робота підприємства була стабільною. Ми забезпечували місто водою, водовідведенням, вивозили тверді побутові відходи, займалися прибиранням вулиць, доріг, забезпечували утримання будинків. З 24 лютого з пів шостого ранку лікарня була на ургентному режимі роботи. Ургентному. Ми працювали щоденно, цілодобово. Медична допомога надавалася і амбулаторна, і стаціонарна. Віктор Ладуха принципово підтримує українських військових. Саме тому вже у перший день повномасштабної війни звернувся до свого друга, народного артиста України Віталія Білоножка. Обоє з одного села Слобода, поряд із Буринню. Він звернувся до мене, попросив, щоб я в Києві знайшов виробництво, де роблять нормальні п'ятої категорії захисту броників. Замовив 50 штук. Я йому знайшов на заводі, я йому допоміг це зробити і ще й свої теж для прикордонників Сумської області. За підтримки міського голови неодноразово ми завозили продукти харчування, які в подальшому передавались нашим Збройним силам України. Тобто, і це було не раз. Поряд із цим Ладуха та його команда готували і повномасштабні партизанські операції проти ворога. Деталі однієї із них вже тепер розкрив Артем Семеніхін, міський голова сусіднього із Буринню Конотопа. В Бурині був міст, його підірвали вже окупанти тоді, коли вони відступали. І Ладуха хотів його підірвати, тому що це міст був основною артерією, куди рухалися війська сюди під бравари, війська окупантів. Якщо б його підірвати, тоді б їм довелося шукати інші шляхи, де б їх уже було простіше виловити і простіше ліквідувати. І коли Ладуха домовився там з деякими представниками нашої місцевої тероборони, куди він приїде, де він візьме фугаси, де він візьме, ну, тобто, то все необхідно, щоб підірвати цей міст. Тому що в ті дні якраз на території Бурині не стояли блокпости орків. То люди, Ладухи, приїхали на склади отримувати цю вибухівку і буквально в той самий момент приїжджають якісь люди на машині в масках. Кладуть всіх в асфальт, забрали машину, десь зникли в невідомому напрямку, а представники тероборони, які це все бачили, просто посміхалися. І, ну, тобто, це всім було відомо, ну, якби в вузькому цьому колі, да, для чого це все робиться, для чого ця вибухівка береться, що хоче зробити Ладуха. Чому цей факт не розслідується? Війна як лакмусовий папірець. Хто у Буринській громаді продовжив політичні ігрища у критичний для міста час, а хто взагалі пішов на контакт із окупантами? З хворої голови на здорову. Чому після деокупації Сумщини у спецслужб немає питань до справжніх колаборантів? Не втік, значить винен. Чому затримали голову Буринської ОТГ Віктора Ладуху та до чого тут аграрна мафія?
Вже за кілька тижнів з початку окупації Бурині підняли голову давні опоненти міського голови. Вони не забули старі образи і у критичний час розгорнули кампанію наклепів проти ладухи через соцмережі та підконтрольні ЗМІ. Доброго дня, Україно! Доброго дня, Буринська громада, ще раз. Ви знаєте, хочу спростувати інформацію. Сьогодні в інтернеті поширили, що типа Буринська влада здалася. Ніхто нікуди не здавався. Ми працюємо по українських законах. У нас вон майорить український прапор, ось у нас Шевченко, міський голова на місці. І все населення на сьогоднішній день в такому патріотичному дусі готове боронити нашу землю. Та, схоже, не всі у Бурині мали патріотичні переконання і рішучість йти до кінця. У перші дні окупації люди стали очевидцями контактів деяких політиків із ворогом. Такі зустрічі відбувались нібито у відділку поліції. Достеменно відомо, і цьому є свідки і відеодокази про те, що цього ж дня, 26.02, окупаційні війська на автомобілі під'їхали до приміщення Буринської поліції. Також туди під'їхали три депутата Буринської міської ради. Прізвище їхні – Рябоконь Євген, Міненко Сергій та Гусак Андрій. Вони разом з окупаційними військами, і їх зустрів заступник начальника поліції Аніщенко, прізвище його я згадав, Дмитро. Він завів їх в приміщення райвідділу. Також були в приміщення райвідділу занесені, і в тому числі депутатами, якісь незрозумілі пакунки, що у них було невідомо. І ємності, ну, схожі на пластикові каністри. Тобто, що там було, цим подіям були очевидці, три свідка є, один з яких навіть частково зафільмував зустріч і вхід до приміщення райвідділу. І в подальшому, до речі, також в наступні дні, майже кожного дня після 26.02 окупаційні війська під'їжджали на транспортних засобах їхніх і заходили до приміщення райвідділу. Після втечі москалів із Бурині Віктор Ладуха звернувся до Служби безпеки України. Мав прямі докази колаборації з окупантами буринських політиків та правоохоронців. Віктор Борисович в службових справах уїхав до міста Києва. Як потім мені стало відомо, він також відвідував центральне управління СБУ в місті Києві на вулиці Володимирській, 33, для того, щоб дати Службі безпеки інформацію стосовно осіб, які займалися колабораційною діяльністю, а можливо навіть чинили державну зраду, на території громади, яку він очолює. У нього була така інформація, а натомість його самого затримали. Затримання Віктора Ладухи стало справжнім шоком для буринців, бо ж є відео і свідчення людей, які бачили, як щонайменше троє опозиційних депутатів міськради зустрічались з окупантами. Натомість самому Ладусі тепер інкримінують державну зраду. Нібито він прихистив окупантів, годував, заправляв їхню техніку, лікував росіян у буринській лікарні. Я з певною, 100% відповідальністю заявляю, що на фермерському господарстві Ладуха, фермерському господарстві Дельвейс не було ніяких орків, сюди ніхто не заходив, нікого ми не кормили, не ютили, не заправляли, не одівали, не купали, нічого цього не робили. Ні амбулаторної допомоги, ні стаціонарної допомоги пораненим окупантам не надавалося. Ні пораненим, ні просто, які були б хворі, які б могли просто звернутися до нас, не зверталися, ми їм на допомогу не надавали. Усі звинувачення ґрунтуються на усних свідченнях, зокрема і тих трьох депутатів, які є на відео з візиту окупантів до Буринського міськвідділку поліції. Разом з Ладухою затримали і його колегу, депутата Буринської міськради Олександра Гудименка. Це був шок, тому що не очікувала, що дії мого чоловіка та Віктора Борисовича перевернуть з ніг на голову і обвинуватять їх в тому, що вони не робили, і по своїй природі вони не могли цього зробити. А опоненти, які вони себе вважають, вирішили, що, мабуть, треба так робити, щоб їх знищити.
Ще одним фігурантом справи слідство називає заступника Ладухи Євгена Базиму, який з кінця лютого захищав Україну у лавах тероборони. Євген Базима – перший заступник міського голови Бурині, учасник Революції Гідності, герой російсько-української війни. Був на фронті з грудня 2014 по квітень 2016, має важке поранення. З початку повномасштабного вторгнення росіян записався до територіальної оборони та служив у Конотопі. У 2014 році він служив в армії, пішов у Збройні сили України. З самого початку він був на Майдані, він отримав дуже тяжке поранення. У нього навіть на даний момент не все дістали те, що потрапило в організм. У нас у Буринській ОТГ не було ТРО, за неї просто більшість депутатів не проголосувала. По невідомим причинам вони не ходили на сесії і не голосували за тероборону. Тому мій чоловік при можливості виїхав в Конотоп і вступив там до лав тероборони і був там, знаходився. Наприкінці квітня Віктора Ладуху, Олександра Годименка та Євгена Базиму відправили за грати на 30 діб. Зробив це не суд, а одноосібно прокурор Подільської прокуратури Києва за своїм же клопотанням. Такі можливості йому надав воєнний час. При цьому прокурор вирішив не звертатись до Подільського райсуду столиці, який вже працює і може розглядати подібні справи. Прокурор, який надав дозвіл на затримання, який надавав дозволи на обшук, без суду, обирає запобіжний захід. Безпідставно, без доказів, просто зі слів, просто там у свідченнях всього дали 9 чоловік, зацікавлених чоловік, просто якісь дали покази, якісь, ну це і з тих показів вони сформували з обвинувачення. У Бурині цю справу вже називають політично вмотивованою та замовною. Її організатори – опозиційні до міського голови депутати. Більшість з них – потужні фермери. Вони обробляють великі масиви землі у громаді, але сплачують за неї копійки. Віктор Ладуха прагне зробити виділення та використання землі прозорим та вигідним громаді, розповідають у Бурині. Зрозуміло, опоненти не хочуть ділитись над прибутками. Тому вже майже півтора року блокують роботу міськради, а минулого літа навіть вдались до рейдерського захоплення мерії. Вся оця історія там із самого початку виборів, вона свідчить тільки про одне, що є певні зусилля для того, щоб відсторонити і не допустити міського голову, якого обрали люди, до виконання своїх повноважень. Противники, хто я вам скажу? Значить, це Гузенко, який керує, це фермери, яких він заставив платити за землю. Ви користуєтесь землею, ви повинні платити в бюджет. Максим Гузенко, 40 років, один з найбагатших народних депутатів України 9-го скликання, представник «Слуги народу», бізнесмен. Приватні компанії «Евганатон» та ТОВ «Агрохімпартнер», які у власності батька Максима Гузенка Василя, обробляють 1400 гектарів землі на території Дяківської сільської ради Буринської громади. Ця земля у користуванні Конотопського виправного центру номер 130. Її призначення нібито для ведення сільського господарства. Ринкова річна вартість оренди такого масиву землі – 20 мільйонів гривень. Натомість громада отримує усього 400 тисяч на рік земельного податку. Намагання через суд повернути цю землю на баланс громади викликало шалений спротив самого Гузенка та підконтрольних йому депутатів Буринської міської ради. Гузенко, там же землі 1500 гектарів, йому ж не хотілося втрачати їх, правильно? І це те, що один із елементів помсти. Те, що Віктор ніколи не зраджував свій народ і був за нього, і вони за нього стіною стануть, це я віддаю 100%. Я впевнений, що хтось там в офісі є зрадники, котрі зіграли на руку. Бо це обійшло повз президента України Володимира Зеленського. Це обійшло повз генерального прокурора Ірини Венедіктової. Це обійшло повз ті структури, котрі повинні займатися. Якась містечкова помста завдяки наклепу, організованому цими ханками, князьками, котрі обкрадали район. Звинувачення щодо Віктора Ладухи абсурдні, переконаний і Артем Семеніхін, міський голова Конотопа. Він, взагалі, людина честі, людина слова.
І зараз те, що його звинувачують абсолютно понадуманим, ну таким, я не знаю, якимось ситуаціям, що нібито він є державний зрадник. Вибачте, поряд ходить московський поп, який постійно агітував за Росію. Він не зрадник, і він далі ходить і кадилом маше людям в головах. А Віктор Ладуха, який допомагав армії, який допомагав Майдану, і зараз він не здав Буринь, він не зрадив Україні, він не зрадив місто. Україна переходить у контрнаступ на фронті. Америка ухвалила ленд-ліз для воюючих українців – 40 мільярдів доларів підтримки на відновлення. У червні ми можемо отримати заявку на членство в Євросоюзі. Проте всі ці перспективи може поставити під сумнів купка негідників, що за довоєнними сценаріями плетуть інтриги, влаштовують репресії, рейдерять цілі громади. Як було раніше, не буде. Де, кажуть у Бурині, винних у колаборації буде покарано, а Сумщина, як і вся Україна, відродиться.